Через два дні, ні, через четвер, через п'ять днів будемо згадувати про Вознесіння Ісуса Христа. Сьогодні ми говоримо про сім'ю, сьогодні ми говоримо про наших мам, а через п'ять днів на домашніх групах ми будемо говорити про те, що відбулося за 10 днів. Виключить вентилятор. За 10 днів до Трійці, за 10 днів до П'ятидесятниці, за 10 днів до Шестя Духа Святого на землі. Я хотів зараз, щоб ми торкнулися цієї теми, і вже ці 5 днів ми подивилися, а що відбувалося перед тим, як Господь Ісус піднесений був. Перед тим, як Він сів по правицю Отця. Перед тим, як ці слова сказані, звершилось. Він все зробив. Все завершено. Все абсолютно. І ми починаємо з того, що всього 3 дні назад учні його, пам'ятаєте, вони клялись йому у вірності, особливо один, такий дуже войовничий, його звали як? Петро, так? Він так сильно говорив, що куди ти, Господи, туди і я. Що б не треба було, я із життя своє віддам. Але коли він побачив, як знущаються над Ісусом Христом, він втік. І не тільки він один втік. Давайте подивимось. Ісус Христос, це Марка 16 розділ, з 1 вірша, будь ласка, зірка. Давайте ми прослідкуємо, так скоро пройдемо, подивимось на цей момент, як же це відбувалося. Марка 16 розділ і 16 1. Я не хочу читати все підряд, ви знаєте ці місця, але я буду вихвачувати те головне, що торкається нас сьогодні. Пішли учні його куди? До гробу, де він був похований, щоб намастити його, виконати той ритуал, який робили, коли ховали людину. Наступний вірш. На світанку першого дня до гробу прибули, далі. Хто відвалить нам камінь? Вони переживали за те, що там величезний камінь, між іншим, вони не згадували про те, що там сидить римська охорона, солдати, яка не дасть відвалити. Наступний. А вони побачили, що камінь відвалений. Далі. Війшли до гробу, побачили юнака в білу сяючу одежу. Не злякались. В тій печері, в тому виробленому гробі, сидить хлопець, сяючий. Далі. І говорить до них, перше, що він сказав, не лякайтесь. І далі. Він воскрес. Ми про це говорили на День Пасхи. Він воскрес, його немає тут. Я б хотів, щоб ви запам'ятали зараз ці слова. Він воскрес, його немає тут. Ось місце, де його поховали. Наступний. Ідіть, скажіть Петру, зустрінемось в Галілеї. Наступний. Вийшли вони, побігли, далі біжать, страх великий, щось таке сталося, незрозуміле. Наступний. І тут йде він, коли воскрес, перше з'явився кому? Марії. Пам'ятаєте, де в саду, коли вона каже, куди діли мого Господа? Вона думала, це садівник. Далі.
Вона повідомила тих, хто були в горниці, хто залишились, сумували, плакали. Їй ніхто майже не повірив. Далі. Але коли почули, міняли віру, наступний. Він з'являється двом тоді ж. По дорогу, пам'ятаєте? Дорога куди? Емаус. Йдуть двоє, говорять, і його не пізнають. І коли аж сіли за стіл, він хліб розламав, а хліб розламав і подяку віддав. І тут вони згадали, що точно так робив Ісус. Такими словами, і вони відкрились очі, вони пізнали його. Далі двоє інших вернулись, побігли назад ці хлопці і по всім сказали. Дійсно, бачили воскресе, не повірили. Далі. Нарешті він, коли вони ця розмова йде, ще й крім того, там один брат такий, який весь час щось. Сумніваюсь, я не вірю, буде, не буде, як його звали? Пилип, так? Да? Ой, Фома. Фома, Тома. І от серед них з'являється він. Двері закриті, бо вони боялись переслідування. Серед кімнати з'являється Ісус. І міняли, що вони міняли вірити, хто бачив далі його воскресіння. Він сказав. Ідіть по цілому світу, всьому сторінню Євангелію проповідуйте. Це називають велике доручення для всіх християн, для нас з вами. Наступний вірш. І хто увірує, і охреститься, спасенний. А хто не увірує, засуджений буде далі. А тих, хто увірує, будуть такі ознаки. Демони будуть виганяти людей. Говоритимуть мовами іншим. Брати змій, якщо їх смертельно вип'ють, щось не буде шкодити. Класимуть на хворих руки і буде добре. Наступне. Господь по розмові з ними ми підійшли. По розмові з ними вознісся на небо і сів по правиці. Наступне. Пішли вони, говорили, скрізь проповідували, а Господь помагав. Стверджував слово ознаками, що його супроводили. Якщо він вознісся, то як він всюди з ним помагав. І от ми підійшли до того. Ми, подивіться, Євангелія від Марка, воно наче всі події вкладені в якихось 10 віршів. Ми з вами зараз пройшли все. І відречення, і воскресіння, і невірство їх. Все абсолютно. Що ж сталося після того, як помер Ісус Христос? Коли Він помер? Що робили? Що робили учні? На початку я сказав, 3 дні назад вони казали, ми такі круті. Петро куди пішов? Ловити рибу, да? А з ним дехто також пішов. Їм було сумно. Так, вони були засмучені його смертю. Вони не тільки смертю засмучені, а руйнували все, що в них було в голові. І цар царі, і майбутнє царство Боже, і тут все зруйнувалося. Ісус воскрес. Що стається? Ми йдемо таким експресом. Ісус воскрес і з'явився учням. Вони радіють воскресінню, так? Як і ми на Пасху кажемо, Христос воскрес, воістину воскрес, ми радіємо. І заспокоюються. І все вертається на свої місця. Він знову починає вчити їх, показувати чудеса. Він починає служити людям. І тут раз, і він возноситься. Знову катастрофа. Господи, що ти робиш? Хто ж тепер буде проповідувати? Хто ж вчити нас буде? Хто захищати нас буде? Але тут цікавий момент, що після того, як він вознісся, вони вже не вернулись до своїх робіт. Вони вже не вернулись до старого стилю життя. Що з ними сталося? Я думаю, Бог Отець добре знав це, правда?
Тому що коли він підносив Ісуса Христа, в той момент починалася нова ера. Сьогодні ми кажемо 2018 рік від народження Ісуса Христа. До того ніхто не говорив це, а коли вже все звершилось, всі зрозуміли значення і народження, і смерті, і воскресіння, і вознесіння, а потім ще й шестя Духа Святого, як ми називаємо Трійця. Тобто почалась нова ера, ера Святого Духа її називають. Тому що ми тільки що читали, а Господь стверджував, помазав, помагав, стверджував, супроводив. Як же ж він супроводив? Дух Святий їх супроводжував. І ми вже це чули. Але я хочу ще раз таке ствердження, щоб ми зрозуміли, чому такий акцент Бог на цьому робить. Ісус Христос, коли був на землі в тілі, Він був в певному місці і робив певні чуда з певними людьми. Ті, які були коло нього. Пам'ятаєте, коли знали, що він робить такі чуда, скільки? Сотні тисяч людей казали, йшли по полях, десятки тисяч. За ними йшли по полях, несли хворих. Він зціляв їх. Але це в одному місці. В інших містах його не було. Що сталося? Там написано як? Він зціляв там, де був. Там, де був, він зціляв. А тут сталося, всюди, коли вони не йшли. Не один йшов, а всі. А куди учні розійшлись? Пам'ятаєте? Ну, з історії. Кому пам'ятник стоїть в Києві на Дніпро? Родина матері? Кому що? Андрію, так? Коли тисячоліття празднують, святкують у Росії, де всі ті заходи проходять? Там з Христом стоїть чоловік, пам'ятник. Володимир Мономах. Ага. Я знав, що це наче як Андрій, який прийшов на ці схили Дніпра і проголосив, а потім вже хрестив, Володимир хрестив Україну колись там. Але суть в чому, що учні розійшлись по всій планеті. Бог зробив так, що почались страшні гоніння в Єрусалимі і розбіглись хто куди. Хтось каже, побіг в Індію навіть і далі. Хто де був. Але дивіться, кожного з них написано помагав, стверджував ознаками і супроводив Ісус. Як? Дух Святий, Він одночасно знаходиться по всій планеті Земля. Як це? А от через скільки? На наступний тиждень, чи коли ми будемо святкувати? Через тиждень, так? Через тиждень ми будемо згадувати Трійцю, або ж шестя Духа Святого. Це той момент, коли Дух Святий не так, як в часи Старого Завіту, сходив на пророків, царів, на проповідників Слова Божого, а він зійшов, навіть не зійшов, а там написано «вилився». І кожна людина, яка увірує в Господа, вона хреститься. А що таке слово «хреститься»? Баптізо занурюється. Занурюється в Дух Святий. І цей Дух Святий торкається серця і оживає в людині. То він по всій планеті Земля. Я колись цей приклад приводив. Коли Дух Святий зійшов на землю, він наповнив всю землю. Пам'ятаєте, поток був 4,5 тисячі років назад? Читали про це? А яка там глибина була найбільша? Там кажуть, що найбільша гора, а над нею скільки метрів було? Що поток покрив всі гори землі, вийшов, так? Стільки води було. І навіть найбільшу гору, яка зараз найвища гора? Еверест, Джомолунг. Там написано, на надвищою горою 15 літків 7 метрів. 7 метрів, о,
до цієї балки, де прожектора, 7 метрів. Тобто пік того Евереста і над ним ще стільки води було. 7 метрів. А висота Евереста 8860 метрів. От уявіть собі, ми тут, на рівні моря майже, то над нами скільки? 8000 було 800 метрів. Уявіть собі, якби ми були зараз під час потоку, то тут, де Львів, висота наша над рівнем моря десь 250 метрів, то над нами було десь 8 кілометрів води. Уявили себе? Ти під водою. Навколо тебе вода. І Господь каже, що Дух Святий по всій землі. Ти наче під водою. Як під водою люди знаходяться? Не закривають рота, так, щоб не дихати. Пірнають під водою. А він каже, дихни. Цей Дух Святий, який по всій планеті Земля. А ми нагадуємо якихось аквалангістів, не аквалангістів, а тих, що пірнають під воду і не дихають. Він каже, візьми Дух Святий, цей Дух Божий, в своє життя. Шестя Духа Святого. Що ж було з учнями далі? Господь пророцтва говорив, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете в Єрусалимі, у всій Юдеї, Самарії, аж до останнього краю землі, по всій планеті Земля. І прорікши це, як дивились вони, він вгору возноситись став, а хмара забрала його серед очей. Останні слова Ісуса Христа, коли він відносився, були про що? Про те, що зійде Дух Святий. Про те, що щось надзвичайне станеться на планеті Земля для людей. І хмара його забрала. І далі. Коли вони пильно вдивлялись в небо, як він віддалявся, то два мужі в білій одежі стали при них і сказали, «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так само, як бачили, він йшов на небо». Вам нічого це не нагадує? Прибігає Петро, прибігає Марія, прибігають в печеру помастити Ісуса. Сидить якийсь хлопець, світиться. І каже, чого ви заглядаєте сюди? Його тут нема, він воскрес. І він сказав, що буде чекати вас в Галілеї. Проходить скільки днів. І вже вони дивляться, як він підноситься. І знову з'являються Божі посланці. Чого ви задивляєтесь? Він уже сидить по правиці. Слухайте, це і дає нам навіть пояснення, як він повернеться назад. Що вони зробили? І тоді вони повернулись до Єрусалима з голови, що Олимною зветься, на відстань дороги суботнього шляху, це 1000 метрів. Коли вони війшли в горницю, де перебували Петро, Іван, Яків, Андрій, Пилип, Фома, Варфоломій, Матвій, Якія Алфеї, Симон Зілот, Юда Яковин. Ще там були люди? Скільки? Всього, кажуть, 120 чоловік. Вони всі були на невпинній молитві разом з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та братами Його. Тими днями потім. Тут інформація нам іде, що ж сталося. Тими днями потім Петро став серед братів, поіменно 120 промовив. 120 чоловік там в кімнаті було, горниця, кімната. Однодушно, на невпинній молитві. До воскресіння Христа, коли він пішов, вони зразу побігли кожен робити свої справи. Пам'ятаєте, ми вже говорили? Цього разу щось було по-іншому.
Тоді він на три дні їх залишив, в Гефсиманському саду почалось, всі розбіглись. Найулюбленіший учень, пам'ятаєте, який сидів при його грудях, у нього всі питали, він перший показав, як треба бігати. Він навіть одежу скинув, щоб добре бігти, щоб його не зловили, між кущів чухнув і все. Всі розбіглись. Але на наступний день пішли рибу ловити, повернулися до своїх справ. Чому я акцентуюсь на цьому? Рибу ловити, фініки вирощувати, що хто чим займався. Тому що перед цим, послухайте, що було перед цим. Ніхто з нас не бачив особисто Ісуса Христа. Тоді вже знали, що щось особливе Він робив. І от Ісус підходить до тебе і каже, Матвія 8:22, а Ісус каже йому, іди за мною. Коли приїжджають, приходять проповідники, якісь пророки в церкви, народу збігається, біжать до них, щоб помолились. Тут до тебе приходить Господь і каже, іди за мною. Там почали щось оправдуватись, говорити. Я маю город посадити, там квартиру відремонтувати, що там, машину, холодильник, в кожного своє, дачу. Він каже, застав мертвим ховати мерців своїх. Ти йди до Царства Божого. Один із майбутніх апостолів, до кого він говорив, Матвія 9:9. Ісус проходив, побачив чоловіка на ім'я Матвій. Хто такий Матвій? Пам'ятаєте? З чого Євангелія починається? Євангелія від Матвія. А хто він був? Митник, податківець. Ісус каже, йди за мною. Той встав, пішов за ним. Там ідуть далі. Матвія 4:18. Проходив він біля Галілейського моря, побачив двох братів. Симон, що зветься Петром, Андрій, його брат, що невода в море закидав, бо рибалки були. Каже, ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Вони зараз зразу ж покинули сіті і пішли за ним. Пішов далі, 21. Пішов далі, побачив двох інших братів. Зеведєєвого Якова і Івана, його брата, з Зеведєєм батьком їхнім, що лагодили невода в човні, і покликав їх. Вони зараз залишили човна і батька свого і пішли за ним. Уявляєте, що це було? Кидали роботу, батьків, всіх, і йшли за Ісусом. Якби сьогодні до нас так, то Ісус сказав, іди за мною. А Він вступає до наших сердець. Іди служи мені. О, у мене щось, я там був. Машини, дачі, картопля, жуки ще не позбирав, не викопав картоплю, посадив картоплю, не посадив, потім прийду, буду служити. Вони тоді кинули все. Багато питань кажуть, а що це іди? Хай мертві ховають своїх мертвяків, чи як. Всі справи, які не для Царства Божого, не для спасіння людини, Господь каже, це мертві справи. Та як мертві справи? Що ж, голодати будемо, картоплю посадити, чи ще щось? Ні. Але ти повинен мати той час для нього, для головної справи життя. Якщо ви не маєте цього часу, а коли-небудь ви мали вже цей поклик від нього. То ви, немов ті учні його, кидаєте його, йдете знову ловити рибу. Він же помер. Його й поховали. Що він робив? А жити треба. І каже він до них, ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Знаєте, ловці людей – це якось звучить негарно, мені воно весь час не подобалось.
Я не хочу, щоб хтось мене ловив, щоб хтось мене кудись втягнув. А Ісус каже, я буду з тебе робити ловця людей для Царства Божого. А що це таке? А це те, що ти будеш зі мною у вічності. Та людина, якій ти розкажеш Євангелію і відгукнеться у вірі, вона буде Духом Святим, Словом для вічності. Її вже диявол ніколи не зловить. Ти розумієш, що ти будеш робити? Ти будеш приводити людей до Бога, до вічності. Чому він говорив ловити? А до кого він говорив це? Ти читав? До рибаків. Коли він говорив рибаків, він говорив про сітки, він говорив про рибу, він говорив про те, як ловити. Коли він говорив, видно, з тими, хто пастухи, він говорив про вівці, про тих баранів, козлів. Він говорив про тих, хто сіють зерно в землю. Пам'ятаєте, чотири види ґрунту, притчу він розказав. До всіх напрямків, категорій, спеціальностей людей того часу на їхній мові він розказав про головне. Іди, спасай людей. І він говорить про зловлені для життя з Ісусом Новий Єрусалим. Хто пам'ятає, що таке Новий Єрусалим? Об'явлення 21.1. Я бачив нову землю і нове небо. Послухайте, задумайтесь зараз нове небо і нову землю. А наша земля, а наше небо, під яким ми живемо? Як давно ви пірнали під воду з маскою десь на морі? Скажімо, в Одесі чи Азовському ми колись їздили в табори. Я вам хочу сказати, за останні років 5, от море біля Одеси пусте. Раніше там, коли пірнаєш, звичайно, пісочок і рибки такі, якісь маленькі крабики, все. Зараз там пустий пісок. Хвилі пісок, іноді там якесь маленьке щось. Річки у нас потихеньку отруюються, не знаю. Ліси вирубають, якісь там, кажуть, парникові ефекти. Земля потихеньку отруюється, отруюється. Хвора земля, хвора природа. Тільки кліщі все більше, і щось кусають, і там всюди тільки подивися, всі розмови про кліщі, немає більшої проблеми. Парки обчихують там чимось, щоб не вкусити тебе кліщ, бо вони мають сильний яд. Що сталося з землею? Пам'ятаєте, Господь каже, посадив в раю Адама. Як ви уявляєте собі рай? Цікаві, такі гарненькі квіточки, такі дерева, такі поля, так гарно, там їм не треба нічого обробляти, сама пшениця росте, самі яблука, гранати, все росте, все таке смачне, все таке ситне. Але ж не це Господь казав. Рай. Потім він сотворив Адаму жінку. І що було? Пам'ятаєте? Смілим, що там? Рай. Шалаше? Як шалаше? Декілька гілок і смілим там рай? Так рай виявляється не від квіточок і дерев, а це щось інше. Там була Божа присутність в раю, там була Божа любов. Там, де Божа любов, де людина отримує любов і сама передає іншому, там починається рай. Господь каже, чи багато з вас? Ми читали якраз Римлян. Чи багато з вас дуже освічені, чи багато з вас багато? Ті, хто увірував у Христа, але ви якісь інші. Тому що Дух Святий у вас живе, а Дух Святий він дає любов. Ви любите один одного? Я знаю, що так чи і іншому. Бог вчить нас любити один одного. Тому що Бог є любов. Він назвав себе так. Він для нас все зробив. Він каже, я буду з тобою, Ісус. Вознісся і каже, я буду з тобою до кінця днів. Не тільки твоїх,
А твої діти будуть, вони увірують в Христа, я з ними буду. До кінця чого? Віку, землі цієї. А цей час настільки близько приближається, наближається. І бачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля кудись ділися. Оця земля, що ми живемо, оця планета, оці природи, моря вже не було. А де море ділося? Слухайте, що з нашим морем буде? Океаном? Іван каже, я бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив від Бога з неба і був приготовлений як невіста для свого чоловіка прикрашений. І був голос, оце оселя Бога із людьми. І він житиме з ними, вони будуть його народом, сам Бог буде з ними. І головне, Бог є любов, він кожну сльозу з їхніх очей зітре, і не буде вже смерті. Ні смутку, ні крику, ні болю не буде, бо перше все минулось. І сказав той, хто сидить на престолі, а Ісус воскрес, і де він? Що той двоє в білих одежах сказали людям? Він вознісся і сіде по правицю Отця на престолі. Ось нове все творю, напиши ці слова правдиві і вірні. І сталось, звершилось, я Альфа і Омега, початок і кінець. І хто прагне, прагне, тому даром дам від джерела живої води. Амінь. Слухайте, це ми говоримо про Вознесіння? Так. Тому що Пасха, Воскресіння, Вознесіння, а потім Шестя Духа Святого. Мені дуже подобається цей момент 16 розділу Марка, де він ці 20 віршів, майже всю Євангелію вставив. Що він приготував? Мені дуже подобається цей момент. Луки 5 розділ з першого вірша. Пам'ятаєте, учні кинули те, що їх закликав Ісус робити, поклик, пішли рибу ловити. І тут приходить Ісус. Два човни, це ще перед тим, рибалки, війшов до них, проповідував, а потім каже, закиньте немо. Вони кажуть, ми цілу ніч працювали, нічого не зловили. Вони пішли знову на ту працю, яку вони робили. Цілу ніч працювали, нічого не зробили. А Ісус каже, закиньте. І вони зробили це, і безліч риби набрали в небі, що він почав рватися. І як побачив, сказав Ісус сину, не лякайтесь, бо від цього часу будеш ловити людей. Цілу ніч ти працював, цілий день, цілий тиждень. Результат твоєї роботи, якщо там немає поруч Ісуса Христа, якщо він тобі не сказав це робити, ми про це говоримо сотні разів. Ти десь вчишся, десь працюєш. Чи ти отримав це підтвердження Господа? Що це моя воля, щоб ти був там? А чому? Бо сказано, тільки те, що від Бога, від Господа збудеться. Тільки те, що від Господа збудеться. А як же мої думки, мрії? Ми не забуваємо, що ми багато маємо думок, мрій, на які впливає цей світ. Телебачення, інтернет. І сам лукавим, шепчаєм. На чому сформована твоя думка, бачення робити те або інше? Чи ти отримав від Господа? Так, іди роби. Але всюди я бачу одне тільки.
Петро Симон сказав, піду рибу ловити. Вони кажуть, і ми підемо з тобою. Пішли, сіли в човна, і тієї ночі вони нічого не зловили. Вони знов почали робити те, що робили. Ранок настав, вони побачили, Ісус над берегом стоїть, але учні не знали, що то був Ісус. І пройшло 40 днів. Ісус їм говорить, ви приймете Духа Святого. Ви приймете Духа Святого, силу приймете, як Дух Святий злине на вас. І моїми свідками будете в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і до кінця світу. І ера Святого Духа, яке значення має вознесіння для мене особисто? Що для вас? Чи ви були покликані колись? Чи Господь кликав вас? Кликав? Іди покайся. Я покаявся, алілуя. І він каже, я спас тебе, очистив, простив, добре? І він каже, іди служи мені, іди за мною. Я сказав, я йду. Проходить певний час, я знову пішов рибу. Я знаю, що в кожного в житті таке було або є. Коли ти робиш цей крок і кажеш, Господи, я йду служити тобі. Щось дивне стається. Знаєте, коли мене Бог покликав, в кінці 97-го року, на початку 98-го, скільки я молився, скільки просив Його відповіді. І одного разу я почув, як Він говорить до мене. Знаєте, коли Господь говорить до тебе, ти ні з чим не переплутаєшся. Пам'ятаєте Савл? Ну, хто такий Савл? Хто такий той, хто вбивав християн, який, не знаю, мав ще й документи офіційно, він спокійною совістю йшов і вбивав християн. І він чує голос. Хто ти? Це я той, якого ти женеш. Що сталося з тою людиною, яка почула той голос, поклик Божий? Він до кінця життя пройшов, бо він знав, що є той. Той, хто всім володіє, той, хто сказав, звершилось, і той, хто завжди поруч тебе і у всьому допомагає. Знаєте, я коли почув той голос, який мені говорив, іти, я тоді в молитві сказав, я не знаю, Господь, що робити, як іти, що робити, я просто як в річку скачу. Немудрі люди кажуть, не знаючи броду, да, йди в воду. А деякі скачуть в річку, ламають шиї, я кажу, я скачу. В цій річку твою я не знаю, як вижити там, як робота, як гроші, як дім, бо там дім будували свій тобі. Але я сказав, я довіряю тобі. Я почув одне, вірою жити будеш. Пройшло багато десятків років. Бог вірний, Бог вірний. Я прошу вас, подумайте ще раз про цей заклик Його. Він завжди кличе тих, хто Його. Якщо ви Його, послухайте зараз, може Він говорить вам щось особливе. Я запрошую вас до молитви. Сьогодні особливий день. Давайте встанемо перед Його лицем. Сьогодні особливий день. Перед тим, як Він сказав, Дух Святий зійде на кожного, хто захоче. Ще раз. Дух Святий зійде на кожного, хто захоче. І ви будете мати силу. Я так хочу, щоб ви всі почули цей голос Його. Дух Святий.